Это Сваслейка, і здесь для жителей первым делом самолёты. Якби не війна, ніхто б ніколи не дізнався, що таке Сваслейка і де вона знаходиться. Непримітне село в Нижньогородській області із населенням менше 3000 людей. Таких сіл на Росії тисячі, але саме тут розташована авіабаза літаків МіГ-31К, які є носіями балістичних ракет «Кинжал». Пилоты 31-х МИГов в любой момент готовы выполнить боевую задачу и прикрыть небо, чтобы здесь, на земле, оно всегда оставалось мирным. Пилоты 31-х МИГов завжди готовы разбомбить мирные украинские места. Тому літаки у Сваслейці підіймаються в небо настільки часто, що регулярно потрапляють на знімки Google карт. Але вражає не це. Шокує те, як живуть прості росіяни. Давайте роздивимося фото поближче.